Добрий вечір, шановні глядачі телеканалу «Новий християнський». Я радий вас вітати в нашій студії програми «Я бачив Бога». Як завжди, ми запрошуємо людей, які можуть засвідчити, що в своєму житті вони пережили Божий вплив. І, звісно, ми запрошуємо людей цікавих, відомих, яких ви, мабуть, десь бачили, мабуть, по телебаченню, про них чули. Людей, які впливають на світське життя в нашій країні. Ну, сьогодні в нас не виключено, сьогодні в нас теж цікава людина. А ще й виявилося, що ми земляки, ми поруч жили. Це Світлана Кушнір, політологиня, політичний експерт. Я дуже дякую, що ви до нас прийшли. Хай вас Бог благословить. І дуже радий сьогодні буду з вами поспілкуватися. Вітаю всіх і наших глядачів, і вас. І дякую за запрошення. Це дуже відповідально, тому що я якраз в передчутті свого дня народження і такі певні теплі спомини і про дитинство, і про рідні краї ми з вами вже говорили за межами студії. Зараз, можливо, згадаємо щось. Бачите, я не знайшов про вас інформацію, про те, що ви досліджували спротив радянській системі на сході України. А це так сталося, що якраз ми там мешкали. Павлоград, Лозова, Синельникова, значить, Добропілля. Ну, це цей кусок землі. Да? І я не знайшов за вас такої інформації, то, звісно, я б з великим задоволенням би задав вам ці питання, тому що я там народився, я там виріс, знаєте, там з'явилася у мене така мова павлоградська. От скажіть, я трохи поламаю свої запитання. Скажіть, от ви досліджували спротив на тій частині України, тому що коли кажуть за спротив, всі там, от Бендера, ОУН, все, да? От він спротив. А там, як тільки тихенько всі підкорилися і всі так жили. Як це виглядало? Ну, по-перше, мабуть, просто не залишилося, коли ми робили історичні розвідки, так, зараз розвідка трошки має іншу конотацію у зв'язку з широкомасштабним вторгненням на нашу територію країни-агресора Російської Федерації. А тоді ми були в історичних клубах, історичний клуб «Холодний Яр» на Харківщині, імені Єврницького, до речі. І ми робили історичні розвідки. Ми шукали там свідків, брали якусь тему. Було це дуже надзвичайно цікаво. Ну, ще ж, знаєте, щось такого хочеться знайти, чого ніхто, щось відкрити. Тому період радянської України з 1946 по 1954 рік в складі групи молодих істориків. До речі, цього року один з представників нашого клубу, звичайно, вже клуб давним-давно, як сказати, розпався, але він закінчив істфак і викладав історію. Віталій Харченко цього року, захищаючи Україну, загинув, і співчуття родині, вічна пам'ять. Да, вічна пам'ять. Але тоді нам це було страшенно цікаво і незвичайно. Тому коли кажуть про український спротив в радянській системі, дуже багато, ви правильно говорите, дуже багато сконцентровано лише на тому, що була ОУН, УПА, Криївки, підпільницькі рухи на заході нашої країни, там Тернопільщина, Івано-Франківщина, там Львівська область. І забувають, що точно так же по всій країні, ну, ми говоримо про схід, люди не корилися системі. Тому ми знайшли декілька справ того ще періоду, писаних слідчими КДБ. І по них намагалися встановити, наскільки люди були чи справедливо, чи несправедливо суджені, які були зв'язки. І я вам хочу сказати, що українське підпілля, український спротив, можливо, він був не об'єднаний з українською повстанською армією, але це були самі, знаєте, собі такі окремішні люди, окремішні капсульовані спільноти, вони чинили спротив радянській системі. І свідчення, живих свідків ми бачили, одного це точно я бачила, представника українського підпілля на Сході, які робили, ну, фактично вони робили диверсію проти Радянського Союзу. Є монографія,
Сашка Добровольського, «Схід кам'яне вугілля». Можливо, вона десь є, бо ми її викладали. До речі, кажете, не знайшли, тому що ми навіть свої роботи за свої кошти сам видамбом видавали в той час. Це був десь рік 2007, 2008, 2009, 2010, десь так. І, на жаль, архіви, які багато десятків томів, можливо, тисяч томів, могли б відкрити для українського громадянина ситуацію з спротивом Сходу проти Радянщини, вони в основному всі знищені вже. У 2010 році в Донецьку, в Луганську було фактично знищено оцю всю історичну пам'ять. Ту, яку ми не побачили, тоді не було смартфонів, щоб можна було якось добратися, щось фотографувати, якщо у когось навіть із представників нашого історичного клубу і були можливості отримати доступ до архівів. Вони вже тоді були в складі Служби безпеки України, ці архіви, або передані на баланс архівів, історичних архівів або обласних архівів областей. Тому а ще 10 років перебування зараз у Луганську, Донецьку незаконних формувань, фактично окупація українських наших Луганська, Донецька, то мені здається, що ця історія фактично вже знищена. І, на жаль, свідки вже просто історично так вже відійшли в кращий світ, тому, можливо, ви і не знайшли про мене так. Такої інформації. Але це було. І, до речі, коли я розповідаю про випадки спротиву українців в Синельникам, в Дніпропетровську, да, чи в ті ж Юзовки, колись це так називалися, да, міста, або там ще де, Павлоград, там, і Добропілля, Юрівка, можемо да, згадати, да? То люди кажуть, Юрівка, що... це ж поруч, рядом з цим, з Лозовою. Так, да? Так. То люди ну, кажуть, та невже таке могло бути? Так, і там таке було. Я би хотіла, щоб ми бачили історію не однобоко. І не відмовлялися від тих періодів, які були для української історії, для українського народу, для української пам'яті дуже болючі. Але і не забували тих ворогів, які інспірували і дуже в багатьох речах ділили Україну на правих і лівих, на правильних і неправильних, і на всіх інших. Тому наше головне, мабуть, завдання зараз – це єднання. І коли говорять, що ось є герої повстанської армії, ось їх треба почитати, на жаль, тих таких героїв на такої сході величини... знищили, на сході знищили всю пам'ять, знищили всі імена. Uh-huh. От ну я там розумію, що там важко назвати батька Махна якимсь там. Це теж історичний пост. Супер там якимсь там, знаєте, героєм України, але все-таки. Він був за українське селянство, він дуже якби до них відносився, до селян по-доброму. Мені здається, що ми маємо в багатьох речах зараз, якраз на фоні цієї україно-російської війни, переглянути своє ставлення до всіх героїв початку української незалежності. Ми говоримо там початок 20-го століття. Історичні постаті, до них треба, мабуть, зараз підійти, знаєте, так, ну, як забули про все і подивилися на них знову. І угу. Тоді для багатьох відкриються і ну, можливості, які були невикористані, і речі, які люди робили по-доброму від серця. До речі, дуже багато серед них було віруючих. Проблема в чому? В тому, що нам всю історію писали комуністи. Так. І вони її інтерпретували так, як їм подобалось це робити. Да, ідеологічно і... змінювали. Ідеологічно змінювали, так. Да. А я гадаю, що якщо б ну, наші історики це представили по-іншому, ну що казати, ну, фільм про Богдана Хмельницького зробили в Росії, про батька Махно фільм зробили теж в Росії. Про там мечем і вогнем зробили в Польщі. Тоді питання до нас самих. Наскільки ми хочемо робити глорифікацію і історичні постаті робити кумирами? Насправді, якщо подивитися, ми дуже багато концентрувалися і концентруємося на
програшах України, на історичних періодах там руїни, коли все було погано, коли був занепад. Навіть до того ж, до тої ж постаті Богдана Хмельницького неоднозначне ставлення. Тому що одразу, якщо ми починаємо говорити, що Богдан Хмельницький, Богдан Зіновій Хмельницький, це та постать, яка фактично почала першою створювати українську державу, так от саме як державу, на базі Запорізької Січі. І про Запорізьку Січ теж можемо багато говорити, тому що це недосліджена ще царина історична. Слухайте, ну вона недосліджена, це одне, а те, що вона занепущена. От я перед війною, я там знімав кілька роликів на Запорізькій Січі, знаєте, і мене це так вразило. Ну такий храм, він такий занедбаний, все таке занедбане, земля занедбана. А це ж наша, ну як сказати, це якась така українська навіть святиня, можна так сказати. Я би хотіла, щоб ми пишалися своїми історичними постатями, історичними подіями і фактами історії, і цілими періодами історії, пишалися. А не пішли, і це має бути наша якась особлива мета, особливий такий ментальний квантовий скачок, щоб ми перестали скиглити і весь час відзначати лише там і плакати за героями, не віншуючи цих героїв, коли вони живі. Ну, це правда. Коли я бачу, що везуть труни з українськими бійцями і вся там дорога стоїть на колінах, так. Це дуже почесно, але ця людина вже ніколи не побачить вашої шани. А при житті цих людей не шанують, тому у мене таке побажання для того, щоб ми почали шанувати один одного. Тому що із цієї пошани один одного, будь-якого віросповідання, будь-яких політичних поглядів, лише якщо вони за Україну, що зрозуміло, так? Будь-якої частини, де ти народився, чи ми з вами на Сході народилися, чи хтось може на Черкащині, чи хтось може там, не знаю, в Самборі, чи на Львівщині, чи де. Ми маємо один одного поважати і перестати ділитися. Ви східняки, то ви, мабуть, проросійські. А ми ось отут десь там галичани чи львів'яни, ми от щирі українці. Ні, всі ми українці. Україна взагалі-то це... Я колись говорила, але мою тезу, знаєте, як одразу, знаєте, нівелювали. Я вважаю, що ми маємо в собі виростити імперський дух. Але коли говориш слово імперія, у всіх одразу, знаєте, так хоп, на підкорочки спрацювало. Це ти, значить, будеш говорити про Росію? Ні. Україна – це колиска і православ'я, і християнства. Це країна, де на сьогоднішній день всі по-перше, конфесії. По-перше, християнство. Християнство. По-перше, а потім православ'я. Тому що Україна прийняла християнство до того, як православ'я ще з'явилося православ'я. Так, зараз у нас тут всі конфесії. Ми не забороняємо ніякі конфесії, ніякі релігії. Подивіться, що робиться в Росії, якщо ми говоримо так. Про це. Це колиска і це країна, яка... частинами своїми географічними підпадала колись історично під три імперії. От її колись ділили нашу територію, три імперії між собою. Велике польсько-литовське княжество, Російська Федерація, тоді вона була Російська імперія, зрозуміло, і ще частина Османської імперії. Але ми маємо з оцих... Австро-Угорщина. Австро-Угорщина, так. Австро-Угорщина. Якщо ми говоримо, це вже десь 19-20 століття, початок 20 століття, 18-19, то ми маємо ось з цих трьох імперій взяти найкраще, найпереможніше, цим пишатися. І цей імперський дух українці не менш вартостні. Собі виростити. Але це можливо така моя, не знаю, мрія, так наївна десь. І, мабуть, вона може здійснитися лише через покоління. Я вам можу розказати: от мене син пішов у дитсадок, а ми на сході, да, ми говоримо суржиком. Вибачайте, шановні, але з 2008 року, 2009 року я намагалася всі ефіри, де було можливо, я спілкувалася українською мовою. Ви спілкуєтеся зі мною українською мовою, і в житті б я не сказала, що ви там, не знаю, там зі сходу, і, можливо, ви не знаєте українську мову. Та у нас діти пишуть ЗНО зі сходу з найкращими балами. В мене в Павлограді була дуже гарна вчителька української мови. У мене теж прекрасна. І ви знаєте, що саме чудове, от ця фраза, я її запам'ятав ще років 10.
Якщо ви їсте український хліб і українське сало, то ви повинні розмовляти українською мовою. Це мені було 10 років, зараз мені 59. От це представте, от 49 років тому. А я живу з цим, я цю фразу пам'ятаю. Так, у мене теж були прекрасні вчителі з українською мовою. Це Катерина Вікторівна Гаража, це Валентина Марківна Скопцова. І це люди, це жінки, це вчителі з великої літери, які вклали основи української мови. Так. Я взагалі-то в своєму місті, я з Лозової, Харківської області, це друге місто після Харкова за величиною, колись там було 30 заводів промислове, місто промисловців, машинобудівників і залізничників. От Лозова колись була таким містом свого часу. Так от, мене батьки віддали в єдину україномовну від 1 до 10 до 11 класу школу. Я закінчила 10 школу, зараз це НВК, виховний, навчально-виховний комплекс номер 10. Але це була єдина школа в українській Лозовій, тоді ще радянській Лозовій, тому що я пішла ще при Радянському Союзі в школу, де з першого класу до останнього всі предмети викладалися українською мовою. Але російська мова тоді у нас була як факультатив. До 9 класу ми її вчили. І от в 11 класі я пішла на олімпіаду з російської мови. І потім до мене приходили з інших шкіл учителі російської мови дивитися як на якесь чудо. Ну покажіть нам цю дівчинку, яка виграла з української школи. З якої української школи виграла російську олімпіаду. Тому я хочу подякувати Ларисі Іванівні, а мої вчительці з російської мови літератури, тоді потім вже з зарубіжної літератури, за те, що вклали в нас. І Ольга Іванівна Дем'янова, це в нас була директор, яка теж викладала російську мову. Велика подяка за те, що ми на Сході, та й по всій Україні, білінгви, ми одразу з вами можемо легко думати на двох мовах, і на російській, і на українській. І я вважаю, що російська мова – це теж частина нашої культури. Ми її колись у росіян заберемо. А на якій вони будуть спілкуватися, мене вже не цікавить, чесно вам скажу. Мій син пішов ще до садочку, будучи в середовищі такому суржиковому, він приходив і пам'ятає, він каже, дай мені олівці. Що? Я зараз не зрозуміла, що? Олівці мені дай. І з того часу, де б він не приходив, був маленький, він з усіма моїми знайомими або друзями, колегами, коли спілкувалися і знайомилися, він приходив, каже, я Давид, я україномовний. Це дійсно було, і можу підтвердити дуже багато моїх колег. Пам'ятаю, просто шок був у одного з моїх колег, коли він прийшов до мене в гості, це вже я в Києві, ми жили. І я коли приїхала в Київ, це було українське місто на той момент з російським таким духом, я би сказала, навіть не духом, а з російською мовою. Ну, в основному багато людей розмовляли російською мовою. І ось він до мене прийшов в гості, щось там мене забирає, а ми з малим спілкуємося українською. Він такий повертається, а ти говориш українською? Кажу, ну так. І що, і в побуті українською? Кажу, ну так. Це було таке відкриття. Всі вважають, що якщо ми зі Сходу, якщо я кажу, там, я з Харківщини, або скажу, там, я з Луганщини, чи з Дніпропетровщини, чи з Донеччини. О, все, проросійське. Моя бабуся розмовляла тільки українськими прислів'ями. Вообще класно. Вистрілювала одне за одним ці українські прислів'я, знаєте, ну, це, мабуть, є та, те, що показує, що це от люди корінні. Вони там жили, вони там народилися, і це їх земля, це їх місто, де вони мешкають. Я, знаєте, хотів би вам ще одне питання задати, потім ми вже перейдемо на духовні справи. Ви все-таки як політичний експерт. Скажіть, будь ласка, ви багато вивчали життя політиків, саму політику, десь ви там допомагали політикам стати кимось стати, да. От як ви вважаєте, в зрівнянні з іншими країнами світу, можливо, нашим політикам не вистачає десь цієї релігійності? В гарному сенсі цього слова. І духовності, і релігійності, і... Я думаю, що не вистачає. Знаєте, працюючи з вищим ешелоном влади в Україні, спілкуючись з цими людьми, я
про багатьох можу сказати. Ну, це було і до широкомасштабного вторгнення, можливо, глядачі бачили мої ефіри. Я багатьох, це не означає, що всіх, але окремі особистості, я говорила, дурілка картонна. Це людина, яка, от знаєте, от у неї цей рефлекс випрацювався схопити щось, накрасти. І все, і вище вона не виросла. А чому не виросла? Тому що не було колись в її мозок, в її свідомість посіяно зерно віри, довіри, любові, навіть, я б десь сказала, треба і боятися Божої кари. От любові до Бога, віри. Політика країни. Політика країни така є і така була. Десь там в 90-х роках трохи більш-менш попустили. А потім з усіх телебачень прибрали всі релігійні теми і залишили тільки, якщо є якийсь скандал пов'язаний, неважливо, православні, протестанти, католики, є якийсь скандал, вони цей скандал показують, особливо, от є такий телеканал 1+1, да, вони смакують кожну річ, вони там показують, от як дивіться. Ще декілька сюжетів зроблять не один. Цикл програм, да. Інколи, я навіть замічав, що деякі речі були підставні, там не було цієї суті, да. Хоча я до кінця, може, не знаю, да. І от вони так це все показують, так це все смакують. А я спілкувався з єпископом католиків Віталій Кривицький, дуже гарна людина така. Він каже, ви знаєте, каже, от за все життя в Україні, а він тут років 10, мабуть, а перед цим він в Польщі жив, він каже, мене там один раз чи два запрошували на телебачення десь там під Різдво чи під Пасху там десь. В Польщі я на телебаченні був кожен тиждень. Розумієте? Тобто вони релігійність цю, вони її проповідують, вони її людям дають. А тут, знаєте, от з'являється така думка, що якщо щось погане, щось вкрали, когось там обібрали, то це от пов'язано з релігією. Да? Більше, мабуть, з церквою, будь-якої конфесії, з церквою почали це, я б не сказала, тут все-таки я б відділяла релігію, віру і церкву. З представниками певних церков обов'язково якісь скандали виносилися на поверхню. Можемо згадати скандал з Драбинка, який був навколо тоді ще живого патріарха Володимира, якого Онуфрій потім змінив, коли він відійшов, да, ми пам'ятаємо, Драбинко тікав, це все показувало, це прям цей серіал був, да, екшен якийсь, що там відбувалося. Ні, та я ж, знаєте, не просто показуйте скандали, тільки ж показуйте і іншу сторону християнського життя, і все. Ось якраз цю сторону християнського життя, я думаю, що це була така політика, свідомо починали, просто її забули. Я просто нагадаю нашим глядачам, що свою присягу і свою першу промову в ранзі президента Сполучених Штатів Америки, і потім всі свої виступи, всі президенти Америки, від першого до сьогоднішнього 46-го президента Джо Байдена, всі президенти ґрунтують на Біблії, на біблійних текстах і якісь певні посилання на строфи, на там послання коринфянам або кому, вони завжди в своїх цих зверненнях, особливо до нації, вони використовують. Чому? Тому що на релігії, на вірі ґрунтується твоє зростання. От нас чомусь всі політики вирішили, і всі бізнесмени вирішили одразу, що вони будуть заробляти великі гроші. До когось це прийшло, до когось не прийшло, а потім прийдуть, дадуть кошти на те, щоб побудували церкву, і їм десь там зверху всі гріхи змиються, забудуться. Але віра в Бога – це щоденна праця. І ось до цієї щоденної праці наш народ свідомо не привчали.
Ставилася така ситуація після розвалу Радянського Союзу, після того, як офіційна ідеологія у вигляді там віри в комуністичне майбутнє була забрана у людей, частина ж людей щиро в це вірила. На це місце, а воно було пусте, а це місце для духовного чогось, да, для якоїсь так. такої речі. На це місце або нічого не прийшло, і ми побачили всіх цих новорішів олігархів, які просто, знаєте, роздирали країну і наживалися. Або побачили, що хтось пішов, знайшов ту церкву, ту релігію, ту віру, в якій ну, залишився. Або це була мода. Давайте згадаємо там перші роки 93-й, 94-й, 95-й, десь до 98-го року. Та всі ж приходи, я говорю зараз про православну церкву, всі ж приходи розвивалися, там туди йшли люди. Йшли, і чого? І що вони не побачили святості. Дуже багато не побачили святості. А цю святість ти маєш в собі щодень шукати присутність Бога в твоєму житті, щодень є. Але якщо ти його не привчений бачити, от помічати, да, хороша назва для цієї передачі, я бачив Бога. Якщо ти не привчений з дитинства, з маличку, чи потім сам себе, коли ти дорослішаєш, не привчиш бачити присутність Бога в своєму житті, то потім ти будеш красти, ти будеш махінатором, ти можеш стати, не знаю, відомою людиною і брати хабарі. І тобі ніколи не буде соромно. Ти не будеш відчувати цього сорому. Ти оцієї покари від Бога, від сили небесної, ти просто не будеш її навіть усвідомлювати, розуміти. А вона приходить. І, на жаль, приклади в українському політику таких речей є. Коли одна відома прес-секретарка за декілька років втратила двох синів. Я думаю, я гадаю, і мені так здається, що я бачила ось оцю, як то кажуть, невідворотню карму, яка спрацювала на її житті. Дуже багато наших нардепів, народних депутатів, які не гнушалися свого часу брати хабарі, потім отримали такий, скажімо так, фідбек, коли діти стали наркоманами або щось сталося в житті таке, що ну, невідворотні. І вони тоді вони кажуть, що за що, чому шукають. А все щось воно з того, що ти робиш, з твої вчинки щодня формують твоє майбутнє. Ну, до речі, це дуже часто так буває, що за гріхи батьків розплачуються їх діти. Це дуже часто так буває. І я як пастор, знаєте, ми займаємося реабілітацією. У нас зараз 4,5 тисячі людей на реабілітації наркозалежних знаходиться. Да? І це люди, які отримують свободу. Сьогодні мені дзвонив наш пастир з Львова, і він каже, ну, багато людей з наших хлопців забирають в армію, і він приходить, значить, у військомат, а вони кажуть, а, це з вашої церкви, да. Ну, це ж ті, що були наркоманами, а тепер вже вони нормальні, пішли вони захищати країну. Вже знають, бо дуже багато, знаєте, дуже багато вже вони пішли захищати країну. Це ті люди, які за наркотики були готові продати, що хочеш. Та вони й маму рідну могли вбити. Я хочу вам подякувати, тому що от в чому зараз ми бачимо, прямо так, наглядний приклад, різниця ставлення держави, і державних мужів, які мали про це думати, і церкви, конкретно вашої церкви, представником якої ви являєтеся, і пастором якої ви являєтеся. Ви за свої кошти утримуєте реабілітаційний центр. В Україні спеціальні лікарні для того, щоб рятувати людей від алкогольної наркотичної залежності, свого часу були просто розформовані. Вирішила держава, що якщо людина хоче бути наркоманом, то хай собі буде наркоманом. І неважливо, що це превентивні були заходи, коли є такі лікарні, куди могли би звернутися чи самі наркомани, або алкоголіки залежні, чи їх там родини, щоб їх врятувати. Все, немає їх таких. Зараз це залишилося. От я знаю такі реабілітаційні центри. І вам спасибі, дякую, що ви допомагаєте людей витягувати з цієї павутини, в яку так легко зараз потрапити. З урахуванням хімічних наркотиків. Колись не було в нас реабцентрів, колись їх не було. І от одного з перших людей залежних я взяв до себе додому. Ми жили в двокімнатній квартирі з жінкою, з дитиною.
От він у мене ночував там, жив там довго. А потім він пастирем став в місті Лозова. Так. І я приходила до цього пастиря Юрія на його служіння. І в мене є дивна історія про те, як ця спільнота, скажімо так, віруючих, вона мене підтримала. Вона мене підтримувала і до, і після, і під час. І я могла написати смс-ку, моліться за мене, бо щось таке відбувається. І цю молитовну підтримку я відчувала. Під час вагітності мені встановили діагноз онкологія. І лікарі поставили мене перед вибором, що потрібно зараз позбуватися дитини і лікувати пухлину, а потім вже, ну, будеш ще вагітна, то добре, ні, то ні, але будеш жива. Але я обрала інший шлях, я поїхала до Харківського онкодиспансеру, знайшла там лікаря, який вів всю мою вагітність, онколог. І паралельно, так, я навіть не пам'ятаю, хто мене привів на... Хтось з базара. 100%. Там були таких з десяток жіночок, які отак могли вмовити любого. Ось хтось мене привів і мене вразило. Ну, по-перше, це ж було кардинально не схоже на те, що ти заходиш в православний храм, там треба пов'язати платочок. А мене вразило, що це був спів, що це була підтримка, що всі, хто приходив вперше, їх так, ну, підбадрювали. І, ну, і спілкування було таке тепле, і молитва була така якась особлива. І я пам'ятаю, що була одна з таких, ну, було служіння, і раптом виходить Юрій на, привіт йому, якщо він нас побачить, виходить на сцену, виносить такий величезний пакунок, пакунок, і каже, де ти є, і шукає мене очима. Просить, щоб я підійшла до сцени, і віддає, каже, це ми тобі вже зібрали, це перша така гуманітарна допомога, яку я отримала, навіть не думаючи, я не просила нічого, але це було настільки по-теплому, по-родинному, по-домашньому, от знаєте, ну ти в колі сім'ї. І коли молилися за мене, коли я сказала, що я маю проблему, дуже часто, майже на кожному служінні за мене молилася вся спільнота, це десь близько тоді приходило, ну, десь до 100 людей було, мені здається. Молилися, і на одному з таких, під час однієї з молитв Юрій сказав ім'я. Коли я потім до нього підійшла, говорю, а чого ви так сказали? Каже, я не знаю, це цей момент, коли я молюся, через мене йде Божа енергія, тому, от, значить, тобі було послання. Це було ім'я Давид. І в той момент, коли це було сказано, я зрозуміла, що якщо це буде син, я була впевнена, що мій пересток буде син, його назву Давідом, то в мене Давид. Слава Богу. І це от така історія, яка мене пов'язує. Ну і пухлина десь ділась. Пухлину ми видалили. Я народила. Я народжувала з пухлиною. Це було надзвичайно складно. Це такий був період. І після народження дитини було прийнято рішення, що пухлину будемо видаляти. І весь цей час я могла, я ж говорю, я могла смс-ом написати, моліться за мене, тому що в мене операція. Моліться за мене, мене там зараз дослідження. І пухлина так, то пухлина пішла. І слава Богу, я дуже дякую, що це було, мабуть, оцим свідченням присутності Бога в моєму житті. І воно було неодноразово. Тому що насправді і ця дитина, і цей первісток мені не просто дався. І потім життя випробувало, знаєте, на міцність. І кожен раз в якийсь період, коли ти відчуваєш, що вже, знаєте, все темно, вже нічого не вирішиться, все кудись провалюється. Ти відчував, що цей промінчик проходив. І він обов'язково до мене приходить, як кажуть, я бачив Бога. Так я от проявлення у Бога, до речі, нема інших рук, окрім наших. От окрім наших. Він діє завжди через людей. От в моєму житті воно так. Тому приходили люди, які просто, знаєте, по-людськи спокійно могли надати якусь допомогу, словом підтримати, допомогти прийняти рішення. І потім через роки ти розумієш, що це були якісь, ну, скажімо,
посланники від Бога. Ну, точно, тому що так би ти не прийняв рішення. Це так було, як я вирішувала народжувати другу дитину, яка теж не могла просто так би з'явитися. І я досі вважаю, що це подарунок Всевишнього, тому що я не могла завагітніти. І це просто це подарунок Всевишнього, що в мене є і син, і донька. І колись свого часу були такі часи, коли діти хворіли тяжко. І я думаю, Боже, ну як же ж так? Ну, якщо ж ти мені їх дав, то ти ж їх мені дав для чогось, значить я їх маю виховати, я маю вкласти в них всю силу, всю енергію, тому що не просто ж так діти даються мені, то і підтримка завжди приходила. І діти виліковувалися, і питання вирішувалися. Зараз у мене син студент, він вступив в той вуз, який він дуже хотів. Національна академія образотворчого мистецтва і архітектури України. Він малює? Він малює, він художник майбутній. Станковий живопис. Що таке станковий живопис? А це великі картини, монументальні, художні картини. Тобто мається на увазі великі роботи. Ну це сильно, так. Да. І ілюстрація книги, це в нього додатково. Станковий живопис і ілюстрація книги. Ви іноді використовуєте його малюнки? Так, частенько використовую. Він в мене не любить соцмережі, але тим не менше завжди там або його фотографії, або його роботи я використовую, коли ілюструю свої якісь певні пости в Фейсбуці чи де ще. Ну, чи блоги пишу. Знаєте, от це сьогодні в нас кілька див таких, знаєте. Перше ж те, що ми так зразу знайшли багатьох знайомих. Да, точно. Хоча я про ваше існування знав тільки вчора вечором. Ну, вибачте, да. Так сталося. Ні, це нормально, слухайте. Ну, я ж говорю, що ніколи в житті, я зрозуміла, що ніколи в житті немає випадковостей. Тобто все для чогось. Це якась зернинка, це хтось слово скаже, це якось вплине. От ви сьогодні мене просто, знаєте, таки занурили в спогади. І я подумала, що да, треба буде пошукати, де ж там ті наші монографії, де наші записи. Так, так. Тому що коли зараз от в процесі згадую, ми проводили дуже багато українських, на українській мові заходів, історичних. У нас в партнерах тоді був історичний наш музей. І до нас приїжджали з усього нашого регіону люди читати. Ми робили Лозвій колись. Український поетичний форум. До нас приїхало більше 30 точно поетів, які приїхали, щоб прочитати свій вірш українською мовою. Ви бачите, оцей такий, знаєте, такий махровий капіталізм, я б його так назвав, да, пострадянський, да? Він не цікавиться культурою, він не цікавиться мистецтвом. Ну як по-іншому пояснити, що за 33 роки незалежності ми так і не створили нормальних фільмів, так і не створили нормального літератури. Пласт цього всього. Щоб стало для нас цим підґрунтям, щоб ми спелися і сказали, ось вона, оця Україна, ось вона Україна. Да? А тут ми дивимось, як російський режисер ставить фільм про Богдана Хмельницького, про Тараса Бульбу, про Тараса Бульбу. І «Слышу, синок, слышу». Ну, це ж гоголівське «Чую, синку, чую», і воно по-іншому не звучить. От чого я говорю, що нам треба передивитися дуже навіть літературні надбання. Адже коли знімали, це ще з радянського часу, завжди намагалися трошки там показати карикатурно українців. Так. Чи це вони в окопах, так, якщо так. Знімалися фільми про Велику тоді вітчизняну війну, чи це якісь історичні фільми, як ви згадали зараз про Тараса Бульбу. От завжди, якийсь там у них не українець завжди був, там був хохол. Так я от хочу, щоб наші глядачі запам'ятали, в Україні хохлів ніколи не було. Тут жили на цій території українці. Велика праця зробити оцей пласт історичний і культурний. Да, для того, щоб... Ну, ми пропустили 30 років. Це потрібно було робити з першого дня. Да?
І коли навіть сьогодні, знаєте, я там не хочу критикувати владу зараз, не час, да, але коли сьогодні виділяють на якісь розважальні програми, знаєте, так. Хочеться сказати, шановні, на історичні, ви покажіть у ці всі історичні постаті, які вони є. От, наприклад, я дуже часто їздю в бригаду Марка Безручка, да, 110-та бригада в Авдіївці зараз стоїть як вкопана. Там те, що твориться, це це моральний бойовий дух, який вони взяли корнями ім'я. Йде, да, вони корнями я йде в історії. З свого дитинства. Я от тільки зараз прочитав, хто такий Марко Безручка. Ви розумієте? Я тільки зараз знав. Я його не знав. Я знав Щорса, я знав Чапаєва. І це всі так, розумієте? Нам дійсно потрібна от зараз оця історія, яка... Ну... Нам потрібна масова українська культурницька історична так. Навала, я би так сказала. Амінь. 100%. Для того, щоб... І знаєте, хто перший все це в себе всотує? Наші діти. Діти і підлітки. От, згадуючи зараз син, да? він вступив, він студент, він може взагалі там декілька років спокійно собі займатися своєю творчістю. Але коли він вчився в спеціалізованій школі з художнім нахилом, республіканській художній школі імені Тараса Григоровича Шевченка, і от йому треба було закінчувати 11 клас і вибрати проєкт свого диплому. А диплом у художника, зрозуміло, це робота. І він сказав, я не буду спекулювати на темі війни. 22-й рік, якраз 22-23, широкомасштабне вторгнення, я не буду брати цей проєкт і над ним працювати. Я хочу інше. Я хочу показати, наскільки ми, от да, всі ж говорять, це дуже багато, ну давайте чесно, дуже багато представників східних областей вважають, що війна почалася із-за нас, бо ми на Сході дуже хотіли в Росію. Неправда. Неправда. Я таких людей не знаю. Ну, це є якісь одиниці, там якісь, ну, це навіть Донеччина, знаєте, я ж пастир, у мене там було стільки церков на Донеччині, да? І я не вважаю, що вони колись були проросійські, вони більше були такі дуже наївні. Знаєте, от вони наївні були такі. Більш такі, от, знаєте, от якісь як діти. Да? От їм розказали, їх обдурили, і вони пішли. Були більш простодушні. Простодушні. Да. Тому людьми такими, звичайно, легко маніпулювати. А ще на фоні зубожіння, там, депресивного регіону, коли почали закриватися наші шахти, раптом почали казати, що Донбас ходить порожняк. А ну, зрозумійте, ну, це ж завжди боляче. Ну, ти ж звідти вихідець, ти ж завжди за своє слово відповідав. І мій син вирішив брати, було декілька розділів, які можна було брати. І він сказав, я буду брати робітничі професії. Я приходжу, це листопад 22-го року, я приходжу додому, почалися вже відключення світла, ми сидимо по 30 годин без світла в Києві, темно на вулицях Києва. Мама, мені потрібно, от мені, я зараз малюю скетчі, і мені будуть затверджувати проєкт, мені потрібно, щоб ти мене відвезла на сталеварне виробництво. Кажу, синко, не можу я зараз, ну, тому що художник має, якщо він малює, якщо він не просто з картинки, да, з фотографії перемальовує, він може відчути все да, це. Да. До речі, художники дуже багато, особливо ті, що художники по костюмам, коли ви бачите, що комусь дають Оскар, як там художник фільму по костюмах, то знаєте, що ця людина перед тим, як всі ці костюми почати шити, мала перелопатити там стоси історичної літератури для того, щоб все було у відповідності. Кажу, ну я не можу тебе відправити на сталеварне виробництво. Приходить і говорить, ну все, мені сталеварів зарубали, сказали, що дозволяють малювати мені шахтарів. І ось він мучився, щоб намалювати цих шахтарів. Він думав, як. І зробив... Якщо що, то кета, присилайте. Я вам найду шахтарів там. Ні, він уже намалював цю роботу, і це була єдина з усього випуску робота графічна, нестандартна, тому що він її зробив в довжину 90, в ширину 40, тобто та, отакий видовжений масштаб, ну, масштаб малюнку був. І я, коли дивилася на цю картину, я сказала, синку, ти
от передав взагалі всю, весь і біль, і важкість роботи шахтарів, і наскільки це і почесна праця, і складна. Я назвала цю картину «Чорне сонце», тому що у нього вона перша, да, якби намальована в ґрунті, в цьому ґрунті. Ми розуміємо, що це десь глибоко під землею. Шахтарі наші там десь напівголі, тому що якщо ти на кілометр в глибину, на 1000 метрів спускаєшся, то там вже жарко. В забоях вони працюють з відбійниками, з відбійними молотками, як вони знаходять всі ці підпорки, які ставляться. Далі накриває всю цю, да, вони під низом, земля розтріскана, і це передає оцей природній наш ландшафт сходу, коли у нас після весни в сонце йде в серпні, коли так жаре, 40 в тіні, і просто репається наш ґрунт, але тим не менш все одно він дає оце чорне золото. А далі, трошки далі, там майже там з фотографічною точністю всі ці колеса надшахтні, оці всі установки, і далі видно терикони, і трошки в центрі стоять жінки, які чекають своїх чоловіків. І в частині цих жінок ми бачимо, що це жінки, які вже ніколи нікого не дочекаються. І це пам'ять про тих шахтарів, які пішли в забой, ніколи не повернулися. Ми знаємо про це. Це надзвичайно важкий труд. А над цим чорне сонце. Сонце чорне, як чорне золото. Тому що коли ви дивитеся на сонце, ви його не бачите ні жовтим, ні білим, ні красним, ні червоним. Чорним. Ви його бачите чорним. І така велика філософська робота, як на мене, була. Я дуже вдячна сину. Я не маю дотичності до цієї роботи. Він зі своїм творчим керівником продумували багато всього. Але ну, знаєте, масштаб це дуже просто тішить, що у нас є покоління творчих людей, які будуть і нову культуру писати нашої країни, і відтворювати те, що вже було. Пані Світлана, дуже дякую вам за спілкування. Знаєте, я вам дуже дякую. Кілька слів побажання нашим глядачам, ну, вже в новому році, в 24-му. Знаєте, важкий час, важкий. Особливо там, от, коли ти буваєш там десь Велика Новосілка, Донецька область. Угу. Або Балаклея Харківська, або Куп'янськ Харківська область, або Херсонщина зараз теж дуже важка. Є люди, які без світла досі, є люди, які досі без їжі, знаєте. І от я розумію, у кожного своя відповідальність в цьому житті, да. Є влада, є бізнес, є такі люди, які зараз там виживають в підвалах, можна так сказати. Скажіть кілька слів побажання, щоб це запам'яталося. Наші шановні глядачі, всі, хто мене почує, побачить. По-перше, я хочу привітати вас з Новим роком, 2024-м. По-друге, я хочу вам побажати здоров'я, віри, надії. Надії і віри в перемогу, в мир. Українська нація ніколи не була нацією завойовників. Ми завжди лише відбивалися і очищували свою землю від загарбників. Я сподіваюся, це буде і цього року. Настане ця днина, коли ми всі об'єднаємося, коли ми всі прийдемо і потиснемо один одному руку. І вже не буде ніколи оцього поділу по Дніпру. Бо всі ми громадяни України. Амінь. І всі ми хочемо миру, добра і процвітання своєї країни. Амінь. Амінь. Пані Світлана, дуже вам дякую. Хай вас Бог благословить. Вас. Благословить вашу родину, ваших діточок. Здоров'я вам, наснаги, радості, довгих-довгих-довгих років життя. Дякую. Хай вас Бог благословить. Ну, а всім нам, звісно, миру. Шановні брати, сестри, хочу вам нагадати, що в новому 24-му році у нас змінилася сітка віщання. Тому дивіться «Новий християнський», буде більше музики, більше проповіді, більше служіння. А також хочу нагадати, що ви можете підписатися на YouTube-канал «Новий християнський» і стати партнерами
нашого телеканалу. Завдяки вашого партнерства ми існуємо, ми продовжуємо проповідувати Слово Боже, і повірте, нас чують в різних містах, селах України, нас чують за кордоном. І людям потрібне Слово Боже, тому що Слово Боже дає людям віру, а віра дає нам можливість перемагати. Всього вам найкращого, нехай вас Бог благословить. Амінь.